Послання 923. Чотири частини світу, які я маю на увазі, це чотири великі імперії – США, Росія, Європа і Китай. Вівторок, 24 вересня 2013 року Божого, 11:18. Моя ніжно улюблена дочко, чотири частини світу, які я маю на увазі, це чотири великі імперії – США, Росія, Європа і Китай. Всі передбачені пророцтва будуть стосуватися цих держав, навколо яких відбуватимуться всі потрясіння в релігійних та політичних структурах. Сирія і Єгипет через заворушення у своїх країнах стануть каталізаторами більшої війни, в яку будуть втягнуті ці чотири великих держави. Кожна з цих держав буде підключена, щоб створити єдиний режим, який буде використаний для контролю над глобальними багатствами і населенням. Релігійна війна буде головною у цьому контролі, а призначені керівники у моїх християнських церквах будуть подолані і знищені в рамках підготовки до приходу звіра, який контролюватиме усі чотири імперії. Жодному з правителів, які кидають виклик Божому Слову, або які намагаються знищити його дітей, Бог не дасть влади забрати силою тих, чиї імена записані в книзі життя. І хоч я говорю про християн та їхню потребу залишатися вірними мені, я також маю на увазі і євреїв, тому що їхній заступник, архангел Михаїл, буде чувати над ними і допоможе їм витримати переслідування, яке їм доведеться витерпіти як вибраному Божому народу. Божий план був створений, і всі ангели і святі на небесах готуються зараз, щоб допомогти мені і моїй місії об'єднати всіх та захистити тих, які люблять мене, від великого обману, який був розроблений, щоб обманути світ. Ніколи раніше злоба проти Бога не була такою координованою людським родом, як сьогодні. Ніколи раніше смертна людина не була здатною викликати так багато страждань через захоплення влади задля отримання контролю, як це відбувається у цьому історичному моменті. Велике переслідування Божих дітей, організоване сатаною, разом із старанною підтримкою злих, спраглих влади чоловіків і жінок, які знаходяться на високих владних становищах, розгортається на ваших очах просто зараз. Проте багато з вас цього не бачить, тому що вас було обмануто. Ваш Ісус.